Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами спробуємо створити такий цікавий проект, який називається Фейерверк. Він виглядає ось так. Вилітає два променя, і вони так якби розлітаються потім зверху на багато маленьких променів. Отже, поїхали. Для початку ми з вами створимо спрайт, який нам буде необхідний для того, щоб запускати фейерверк. Рудову кота ми з вами видаляємо, він нам не потрібен. І тепер вибираємо ось сюди обрати спрайт і трошки піднімаємося вгору малювати. У нас відкривається вікно, де маємо можливість намалювати. Вибираємо інструмент коло. Межу ми відключаємо, нам вона не треба. І малюємо такого увала. Тепер вибираємо інструмент реформувати. Оцю частинку трошки тягнемо сюди, щоб приблизно так було. Вибираємо кути ось таким чином. І можемо ось цю частинку трошки зменшити. Ось такого хай буде. Так, тепер нам потрібно її певним чином розташувати. Значить, нам треба зараз буде зменшити. Десь приблизно до таких розмірів. Збільшуємо ось тут зображення. І розташовуємо, от бачите цей хрестик, розташовуємо його десь приблизно ось тут. Ось таким чином. Все, наш спрайт готовий. Тепер переходимо безпосередньо до програмування. Натискаємо код і програмуємо. З самого початку, як завжди, ми вибираємо події, коли натиснуто зелений прапорець. Ось таким чином, так, цей ми можемо трошки зменшити. Тепер вибираємо безумовний цикл, переходимо в керування, завжди. І ми оцей спрайт пізніше сховаємо, тому що ми використаємо замість нього клони. Але на початку нашої програми нам потрібно буде знову його показати. Тому ми зараз вибираємо вигляд і шукаємо команду показати. Ось таким чином. Далі нам потрібно вибрати колір довільний, так як ми хочемо, щоб воно не тільки одного кольору було, а було різнокольоровим. Ми вибираємо команду «Встановити ефект», ось ця команда, колір, але випадковим чином. Беремо оператори, випадкове число від 0 до 250. Тепер ми повертаємо так, щоб у нас напрямок був вгору, вибираємо рух. Повернути в напрямку. Зараз він стоїть вправо. Натискаємо сюди і ми можемо написати ось тут 0 або стрілочкою позначити 0. Тепер нам потрібно, щоб наш спрайт або наш фейерверк починався не постійно в одному місці, але в різних місцях. Тобто справа, зліва і доправа. Для цього ми вибираємо перемістити в X. Ось таке. І X виберемо випадковим теж чином. Беремо оператори. Випадкове. Від мінус 180 до 180. І Y ми візьмемо мінус 180. Далі ми вибираємо керування. І вибираємо таку команду, як повторити. Виберемо 25 разів. І сюди помістимо команду рух перемістити на 10 кроків. Тобто наш спрайт буде починати рух звідси, знизу, і підніметься приблизно чуть вище середини. І там так якби розірветься. Тепер ми ховаємо наш спрайт, тобто він сюди дійшов і починає знову рух. Але нам треба, щоб він дійшов сюди, сховався і замість нього почали працювати далі клони. Для цього вибираємо вигляд і шукаємо сховати. Ось сюди сховати. Тепер вибираємо керування, повторити. Ось тут ми вказуємо кількість клонів, які нам треба. Давайте візьмемо 30. І вибираємо таку команду, вона теж в кінці тут буде. Створити клон з мене. Тепер нам потрібно запрограмувати вже безпосередньо клон. Так, беремо ось так, коли я починаю як клон. Ось ця команда. Тепер ми беремо вигляд показати. Тому що наш основний спрайт ховається. І відповідно, коли клони створюються, вони теж будуть схованими. Далі виберемо змінити розмір на мінус 50. Так, тобто ми його в два рази зменшуємо.
Далі вибираємо таку команду як рух, повернути в напрямку. Ось ця команда. Тільки нам потрібно тепер, щоб вони рухалися в різні сторони довільним чином. Для цього беремо оператори, випадкове число і ставлю від мінус 180 до 180. Тепер нам потрібно зробити так, щоб наші клони вони зникали, поступово зникали. Для цього теж вибираємо керування, повторити, тут піднімемось, тільки повторити 20 разів. Далі вибираємо рух перемістити на 5 кроків. Шукаємо тепер ось такі, для того, щоб вони зникали, ми беремо вигляд і змінити ефект, тільки тепер вже не колір, а беремо привид. Тобто привид це він буде зникати, тако по чуть-чуть буде зникати, і на 5. Ну і в кінці ми візьмемо команду знову ж таки керування і вилучити клон. Тобто той клон, який утворився, що він зник. Давайте тепер подивимося, як воно виглядає в нас. Натискаємо на зелений прапорець і дивимося. О, бачите, як воно гарно у нас виходить. Так, ну, у нас білий фон. Для того, щоб зробити наш фон темним, ми переходимо на тло. Далі беремо ось тут тло. Переходимо в режим растровий. Вибираємо інструмент заповнення. Вибираємо колір. Ви можете вибрати будь-який. Тобто не обов'язково він має бути чорний, наприклад, там. Можна взяти і темно-синій, чи ще якийсь інший. Так, і залили. Ось таким чином. Давайте раз подивимося, як у нас виглядає. Ось бачите, так. Можна взяти чорний, можете спробувати чорним. Так, і для того, щоб було цікавіше і більше ефекту, давайте ми візьмемо спрайт і його продублюємо. Дублювати. Тобто у нас буде два однакові спрайти. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Натискаємо. О, бачите, як вони гарно летять у нас. Ось такий у нас урок получився. Друзі, вам дякую за те, що ви додивилися цей відеоурок до кінця. Я надіюся, що у вас усе вийшло і вам цей відеоурок сподобався. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, поширити це відео, і цим ви дуже допоможете моєму каналові. Всім гарного дня, миру і добра. До зустрічі!